Сасанівські артисти подарували чудовий та яскравий концерт гостям заходу. Розпочав вечір народний аматорський колектив «Молодички», керівник Ніна Цись. Поезію читали Світлана Болтенко, Надія Чмуневич, чудовим гумором порадувала Анастасія Коваленко та Катерина Бруцька. Жіночі вокальні тріо та дуети виконали ліричні задумливі пісні. Поряд із досвідченими артистами виступили молоді виконавці Інга Тимчук, Ольга Маник, Тетяна Кузьмич. Гучними оплесками дякували присутні найменшим учасникам ансамблю шумових інструментів під керівництвом Олексія Цися, гумористам Назару Шульженку та Ренату Петрову. Зимові посиденьки провів народний фольклорний ансамбль «Заспів» під керівництвом Тетяни Гузевської. Бо прийде до тебе, бо прийде до тебе сам Господь з усіма святими, щоб воду святили щедриве жир. На звіті були присутні сільський голова Віктор Скорик та тимчасово виконуючий обов'язки завідувача сектору культури та туризму районної державної адміністрації Олег Холод. Найперше, я хочу вас привітати з вдалим концертом, який так органічно вписався у весь каскад зимових свят, з яким я вас також вітаю. По-друге, на рахунок концерту хочу сказати, що хоч у вас колектив маленький, невеликий, але він дуже дружній. Тут все так було по-сімейному, дуже було затишно. І особисто я скажу вам такий секрет, давній фанат вашого колективу «Заспів». Я їм особисто дякую, аплодую. По-друге, ми бачимо, що у вас є чудова молодь, яка стане вдалою заміною через певний час заслуженим артистом, який є у вашому селі. Хочу вам сказати, я думаю, зі мною згодитися, що пісні, танці і вся народна творчість, весь цей фольклор – це не просто засіб розслабитися після тяжкого дня, розслабити тіло і душу, а це своєрідні обереги нашої української нації, виразники нашої національної ідеї. Тому давайте, я вас закликаю разом берегти їх, щоб вони в свою чергу мали силу нас з вами захистити. Учасникам самодіяльності вручили грамоти і подяки.